Друзі, всім привіт! Це Project 52, і ми продовжуємо розповідати про новинки 2023 року. У прошлому випуску ми розказували про спортивний Apex, ексклюзивну модель, а сьогодні поговоримо про туризм на воді. До речі, це мій улюблений формат віддиху, і зустрічаємо спеціальний гідроцикл для цього – Explorer Pro 170. І так, давайте будемо розбиратися, що таке Explorer Pro 170. Мені здається, що цю модель придумали дизайнери та інженери BRP, які дуже-дуже полюбляють мандрувати на больших байках, на ендуро-мотоциклах. Тому що цей гідроцикл – це справжній ендуро. Він має навіть в своєму дизайні щось схоже на ендуро-мотоцикл. Можна взяти лише одне скло, яке регулюється, наклоняється, знімається і захищає вас від бризк та вітру. Як кажуть самі працівники компанії BRP, Explorer Pro 170 – це неперевершений комфорт, по-перше, тривалий душевний спокій, по-друге, і велика купа місця для багажу – це третє. Давайте будемо розбиратися, у чому ж тут є неперевершений комфорт. Ну, по-перше, це платформа ST3. Це дуже-дуже стійка платформа, яка дозволяє займатися йогою і перевернути її практично нереально. І так, корпус ST3 – це дуже-дуже круто. Також ж, тут встановлен двигун Rotax 1630A з потужністю 170 кінських сил, а це є, мабуть, самий надійний атмосферний двигун, який взагалі є у лінійці Rotax. Тому що він без наддува, простий, як 3 копійці, і дуже-дуже легкий в обслуговуванні. А також, що немаловажно, він дуже-дуже мало їздить бензину. Також комфорту додає ось таке скло. Це, мабуть, перший гідроцикл, на котрий встановили лобове скло, як на справжньому мотоциклі. Наскільки воно гарне, ну, це треба буде юзати. Ну, мені здається, що від вітру та бризк воно буде захищати дуже-дуже гарно. Тому що воно має декілька положень, от, воно регулюється в залежності від того, яка погода, якого ви зрісту. В плюс до цього рульова колонка теж має декілька положень. І рулювати стоячи дуже-дуже комфортно. Не можу не звернути вашу увагу на те, що тут нове сидіння. Воно спеціально розроблено під те, що тут на цьому гідроциклі є вітрове скло. Тому воно трішечки приподнято для лучшого обзору. Ось що тут є дуже-дуже-дуже цікавого. Ця модель оснащена тримачем для чашки. Тут є такий тримач гарний і ось така пляшечка. Пляшечка не входить до комплектації, але її можна купити у будь-якого ділера, так що запитуйте. Це термо. Дуже-дуже файно. Раджу. Переходимо до тривалого душевного спокою. В чому? Ну, спокій – це таке дуже важлива річ, чесно кажучи, і вона складається з надіжності. Тому цей гідроцикл, в ньому є система IDF. Ви можете чистити забившися сопло вашого водомету натисканням всього одної кнопки. У нас забився водомет, і надо его чистить. А для этого надо лезть в воду, я не хочу. Блин, если бы еще знать, где эта плита стоит. Как будто Нептун свою бороду. Причем лав-сладкого запихнул. У комплекті йде 7-дюймовий сенсорний гармін, який вам покаже все, що тільки можна. В нього вже загружені мапи, глибини, де риба ховається, де скарби заховані. Треба тільки увімкнути і вперед.
Дуже-дуже важливою частиною є безпечність. І тут є такі фішечки, яких теж немає ні на жодному гідроциклі. Це посилений бампер, такий достатньо міцний. Він буде вам в нагоді і при швартуванні, і коли будете десь у хащах лазити. І також тут є планширні підніжки. Вони виділені другим кольором, як і бампер. До речі, зелений колір, ось такий кислотний ексід-ядок, дуже гарно видно уночі та у блискавці світла. Планшерні підніжки дуже гарно забезпечують додатковий захист під час посадки на борт та причалювання. Ще в них є можливість змінити своє положення під час руху, бо експедиції – це дуже-дуже така тривала річ. От. Я за все своє життя у водній експедиції був одного разу. Це було ще до війни. От. Ми мандрували по річці Дніпр із Забаріна, це біля Херсону, і до Нової Каховки, до ГЕЦ. Якщо кому цікаво, я також ссылочку, посилання оставлю в описі. Ну і, мабуть, саме головне, ну, окрім стекла лобового, це купа місця для вашого багажу, що під час експедиції це теж дуже-дуже важливо. Бо, як кажуть, речей забагато не буває. Якщо раніше можна було взяти лише там рюкзак та одну каністру з бензином, заховав її там на той же самому там GTX 170 у багажник, то у цьому гідроциклі погрузочні платформи дуже-дуже великі. Тут їх дві. Одна стандартна і одна додаткова. Хочу сказати, що усі багажні платформи з системою LinQ, і ви можете ставити на них будь-які аксесуари фірмові від компанії Sea-Doo. До речі, таке гарне питання. У прошлому році вода була закрита у нашій країні, але є певна інформація, що цього року воду відкриють і можна буде подорожувати. Не тільки на квадроциклах та багі, а й на оцих ось гарних ляльках. Все, що стосовно багажу у цьому гідроциклі, все зроблено дуже-дуже гарно. Я хочу виділити оцю сумку, яка йде до комплекту. Вона входить. Це кофр Waterproof на 100 літрів. Так, щоб ви зрозуміли, його надули компресором і застебнули. Третю неділю поспіль воно стоїть і не здувається. Моя улюблена рубрика, як не треба казати, три неділі, це що, три воскресіння? Гайс, три тижні, як сумка наповнена ейром. Не здувається. Це каже о тому, що вона дуже-дуже гарна. Waterproof 300%. І я вибачаюсь за мій суржик. Сорян. А це значить, що всі ваші речі будуть сухі. Окрім двох багажних платформ, стандартної та додаткової, ще є багажник ось тут, він теж дуже великий, 14 кілограм написано, може вмістить. І тут же знаходиться горловина для палива. Ось такий ось чудовий гідроцикл зробила нам компанія Sea-Doo. Я навіть не знаю, що про нього ще сказати. Його треба юзати. Бо якщо його не юзати, він засмутиться і буде плакати, стоячи десь у дилерському салоні. Так що, хлопці та дівчата, особливо, банда з Житомира. Я знаю, що ви дивитесь мене.
І у вас вже слинки потекли на цього красення. Так що зустрінемось у дилерській мережі. Це був Project 52. Звіз лайки, подписки і ніяких пальців вниз. Пальці тільки догори. Всім пока!